Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо обговорювати політичну ситуацію в Україні з нашим гостем, політологом Артемом Біденком. Вітаю вас, пане Артеме. Отже, Микола Азаров, уже знову ж таки призначений прем'єр-міністром України, вже зазначив, що запросив опозицію на переговори, на перемовини, і насправді ще сказав, що у Верховній Раді за ті два дні, які пропрацювала, вона вже був певний компроміс. Насправді, чи був компроміс? Ну, сам факт того, що з першого разу прем'єром став Микола Азаров, що Верховна Рада прийняла це рішення з першого разу, без якихось додаткових бійок, без якихось додаткових вимог, це означає, що компроміс справді був. Очевидно, компроміс був не на рівні уряду, очевидно, компроміс був на рівні розподілу парламентських комітетів, парламентських посад, адже ми маємо розуміти, що депутати, законодавці, обрані в Верховну Раду, вони, в принципі, не зацікавлені у впливі на уряд, не зацікавлені у входженні в уряд, це стосується опозиції. В першу чергу, вони зацікавлені у правильному перерозподілі тих ресурсів, які є у Верховній Раді. Отже, якщо Азаров, а це потужний був важіль неприйняття прем'єра, був затверджений, значить є справді якась домовленість, і вона буде реалізована, ми побачимо її найближчим часом. Які шанси в опозиції потрапити в уряд? І на які посади, на ваш погляд? Шанси в опозиції потрапити в уряд наближуються до нуля, тому що, в принципі, вважається, що уряд, який складається з більшості і з наданням деяких портфелів меншості, він не є дієздатним. Тобто таке іноді практикується, надання портфелів, наприклад, екології, опозиційним зеленим в тій самій Німеччині, або щось подібне. Але в Україні це не буде реалізовано. І я думаю, сама опозиція не заходжує, адже це надзвичайно складно працювати, по суті, білою вороною в команді людей, які є твоїми супротивниками. Тому задача опозиції сьогодні не потрапити в уряд, а створити ефективні механізми контролю за урядом, протидії деяким рішенням уряду і перерозподілу ресурсів в рамках комітетів. А в Верховній Раді, власне, опозиції буде комфортно працювати? Судячи з цих активних дій, можливо, це такий момент захисту себе просто? Я скажу, як патріот України, я би хотів, щоб опозиції було комфортно працювати в парламенті. Тому що саме створення системи противаг в законодавчій гілці влади, воно дозволяє ефективно реалізовувати державну політику. Тобто це нормально, коли є парламентська більшість, яка приймає якісь рішення, і це нормально, коли є дієва опозиція, яка може ці рішення контролювати або ветувати, якщо вони достатньо негативні для суспільства. Тому однозначно я за те, щоб опозиції надали низку комітетів, які дозволяють контролювати. Якщо цього не буде, то опозиція, звичайно ж, буде створювати дискомфорт для парламентської більшості, дискомфорт на рівні фізичного, ми це бачимо. І це дієвий інструмент, дієвий механізм роботи в парламенті. Це один нормально. З комітетів, які хоче опозиція, це, власне, і бюджетний комітет. Хоча Абсолютно. Там із питань свободи слова вони очолять, нехай так, є інші якісь комітети, які їм дадуть. Але чи буде бюджетний комітет в опозиції, на ваш погляд? Ми маємо розуміти, що не тільки голова комітету є важливою посадою, але й перший заступник. Тобто, як правило, і це нормально, першому заступнику надається право формувати порядок денний і, по суті, займатися документооборотом. Тому бюджетний комітет, як мінімум, на рівні першого заступника, має бути в опозиції. Це є нормально, це міжнародна практика. І якщо цього не відбудеться, це, очевидно, спричинить якісь непорозуміння, якісь суперечки. Тим більше, що на бюджетний комітет в опозиції є досить лояльні люди, яких влада не боїться, які приймають конструктивні рішення, але вони не є провладними, звичайно ж. Щодо керівника бюджетного комітету, то ми скоріше стикаємось не з тим, що провладна більшість не хоче віддавати бюджетний комітет. Тут скоріше є лідерські амбіції деяких політиків, які є в більшості парламентській, і які кажуть, а ми хочемо. Ми хочемо і все. Ви говорите про Лук'янова Владислава чи ні? Наприклад, так. Угу. І їхні амбіції теж необхідно задовольнити. Тому зараз мова йде не про суперечності більшість опозиція, а скоріше мова йде про суперечності між окремими політиками. Хто з них більше зробив для країни, грубо кажучи, угу. Для партії, щоб заслужити бюджетний комітет. Ось ця персоналізація в боротьбі, наскільки вона яскраво виражена взагалі між лідерами? Тягнебок, наприклад, Віталій Кличко, наприклад, між Арсенієм Яценюком. Вона буде дуже сильно виражена вже через півроку, коли, по суті, ми побачимо підготовку до президентських виборів. Сьогодні це є поки що пристрілка, артобстріл. Вони приглядаються один до одного, як хто поводиться. Хто біжить з кулаками, хто ні. Зараз не боїться Кличко виходити і битися. Він дивиться на колег, як вони себе поводять. І це є досить мудра позиція. Це є позиція майбутнього серйозного політика. Все-таки він піде, на ваш погляд, чи не піде битися? Бо йому пророкували саме таку кар'єру бойця. Я думаю, Кличко не піде битися.
Цьому є декілька аспектів. Аспект, ну, боксери не б'ються голими руками, ми це знаємо. Він скоріше буде давити масою своєю величиною. Другий аспект – це все ж таки його позиціонування як такої спокійної, мудрої сили. Такий аналог Марчука, ми пам'ятаємо раніше. І третій аспект – в ударі є достатньо людей, які можуть битися, і для цього не треба лідеру йти і розмахати кулаками. Плюс, мені здається, ніша для удару, позиціонування для удару – це все ж таки не бойова одиниця, а це все ж таки така державницька фракція, державницька партія, яка може досягнути хорошого результату і без використання бойових одиниць своїх. Але все-таки вони не визначилися зі стратегією політичною, насправді. Вони все-таки і там приглядаються. Ми не можемо однозначно сказати, чи визначились вони стратегією, чи ні. Можливо, не озвучують. Можливо, якісь блоки питань вони для себе вже чітко розписали. Мені здається, немає визначення щодо союзників. Вони приглядаються, як поводять себе союзники. А гіпотетично, хто це може бути? Я маю на увазі опозицію, і я маю на увазі БЮТ і серед Свободу. Серед опозиції. Це вже залежить від лідерських моментів. Тому що дуже часто в політиці важить особистий контакт, особиста якості. Якщо буде налагоджений особистий контакт між Яценюком, Кличком і Тягнебоком, якщо вони побачать один в одному партнерів, то це перекинеться і на подальшу взаємодію фракцій. Якщо не буде оцього особистісного контакту, якщо буде одразу несприйняття, то що б не відбувалося, як не відбувалося, це все одно будуть шляхи порознь. Ну, якщо дійсно оцінити так наших лідерів опозиційних сил, то насправді вони дуже амбіційні і всі хочуть бути президентом України, насправді. Тому що може зблизити їх? Ну, я дам такий невеликий прогноз. Ми з колегами, політологами спілкувалися і вивели такий більш-менш найкращий сценарій для України. Найкращий сценарій для України – це президент Кличко і прем'єр-міністр Яценюк. Ну, через там 5-10 років. Чому? Тому що президентом Яценюком це треба докласти неймовірних ресурсів і зусиль, щоб зробити його президентом. Є маса помилок в минулому, є маса нюансів харизматичного характеру, і цей проект, ну, він складний для реалізації. Проект президент Кличко легший для реалізації, але сам по собі не є позитивний для країни в силу менеджерських якостей, відсутності команди. І в цьому випадку, коли ми поєднуємо дві хороших якості, харизматичний лідер, амбіційний Кличко, знаний на Заході, і водночас професійний менеджер Яценюк, ми отримаємо команду, яка для України, для держави Україна буде найбільш позитивною, найбільш ефективно буде працювати. І, очевидно, я як політолог би рекомендував іти в цьому напрямі. Але який проект буде реально реалізовуватись, ми сьогодні не знаємо, бо є амбіції, є бажання будь-що отримати своє, і як воно буде, не знаю. Ви виключаєте Олега Тягнебока в якості президента? Я виключаю Олега Тягнебока в якості президента. Для цього на сьогоднішній день немає жодних підстав. Президент – це людина, яка об'єднує дуже багато верств, дуже багато лідерів думок і дуже багато ядерних груп, субкультур. Ми маємо зрозуміти, що Ющенко не був президентом Західної України, і Янукович не є президентом Східної України, і Кучма не був президентом Центральної України. Це завжди представник декількох груп інтересів. Олігархічних груп інтересів, субкультур, молодіжних. Люди мають миритися, нехай миритися, але миритися з цим чи іншим президентом. Тягнебок на сьогоднішній день, скоріше, об'єднує проти себе більше людей, ніж за себе. Поки Свобода, як мінімум 2-2,5 роки, не почне представляти альтернативний нинішньому бачення майбутнього України, тобто поки не припиняться відкидання людей, тобто оці всі розмови етнічного характеру, мовного характеру, це відкидання груп, це не приєднання. Вони мають приєднувати, вони сьогодні відкидають. Тобто вони мають свій стабільний електорат 10-15%, і за нього переступити дуже складно. Щоб переступати за нього, треба приєднувати. І приєднувати не за півроку президентської кампанії, а рік, два, три треба працювати. Поки цього немає. Ми бачимо фрази на рівні, що ми виженемо цю синю жобу банду з Донецьку, захопимо владу. Ну це чистий Жириновський. Це чудове політичне майбутнє. Це віце-спікер, потенційно спікер, але не більше. Це 10-15%. Хочеш бути президентом? Максимально усереднюйся. Це зробив Янукович. Він усереднився. Він відкинув козлів, які заважають нам жити і говорити, і став усередненим президентом для країни. Все.
ми можемо, нам це може не подобатися, нам це може якось викликати, що це аморально, але є чіткі технології, є чіткі правила. І нічого з цим макіавелізмом не поробиш. Президент має представляти значну частину населення, мінімум 30%. Все. А наш парламент, він відображає бажання українців, виборців насправді, якщо так от має там бути, мають бути різні точки зору, але насправді ми бачимо бійки зараз. Абсолютно. Парламент сьогодні – це той парламент, на який заслуговує наше населення. На жаль, це моя думка, я все ж таки сподівався, що пройде в парламент декілька громадських лідерів, які покажуть, що соціальний ліфт мажоритарних виборів діє. Це Таня Чорновір, це Ігор Луценко, це Сергій Шумський, це ті люди, які не мають великих грошей, але в своїх регіонах вони або в своїх, своїх сферах вони є лідерами. На жаль, вони всі не пройшли, але все одно мажоритарні вибори як соціальний ліфт залишились. І той парламент, який ми маємо, він справді відображає, є 10% населення, які відверто там ліві, є 10% населення, які відверто вважають, що треба вибивати силою свобода і боротися за національну ідею. Є такі середні опозиціонери, є опозиціонери, які люблять харизматичного лідера Кличко. Тобто це чистий зріз нашого суспільства, ні більше, ні менше. Ну, все-таки зараз ми будемо спостерігати, як все відбувається, як всі притираються один до одного, але насправді, коли буде робота? Які прогнози на 2013 рік? Ну, прогноз дуже простий. Політика циклічна, економіка циклічна. Ми пройшли свій 10-12-річний цикл і повертаємось 1999-2002 рік. Згадуємо, парламентська більшість, директор парламенту і водночас дуже потужна опозиція. І водночас зародження руху «Україна без Кучми». І цей рух був настільки потужний, що Україна стала в центрі декількох міжнародних скандалів. Україну почали використовувати. Тузла, кольчуги, ноти ЄС. Це все нас чекає в 2013 році. Нас почнуть розтягувати Росія та Європейський Союз. Цим почнуть користуватися сили всередині країни. І у нас буде потужне протистояння двох фронтів – опозиції та влади. Звичайно, це протистояння за доступ до ресурсу, за доступ до 2015 року. Але абсолютно типове, яке ми вже проходили, і яке необхідно буде розрулювати дуже грамотно, дуже дипломатично, щоб не було, не дай Бог, ніяких проблем. Ми будемо бачити різку опозицію, яка буде використовувати свої питання для просування. І ми будемо бачити провладну більшість, яка не захоче ділитися ресурсом. В цьому плані однозначно, і ми це побачили вчора, влада, яка, ну, влада завжди це є досить поміркована і більш толерантна сила. Завжди. Ну, так прийнято. Влада не може бути агресивною, інакше вона все втратить. Влада буде... Хтось каже давати подачки, хтось каже мудро розподіляти ресурси. Згадуємо Ющенка прем'єра. Що ми отримали вчора? Віце-спікера свободівця. Не ударівця, не б'ютівця, а свободівця. Найбільш агресивну силу в парламенті, яка протистоїть парламентській більшості. Це так, аби заспокоїлись? Це для не аби заспокоїлись. Це для того, щоб протистояння зберігалося, але воно знаходилось в конституційних рамках. В цьому зацікавлена влада. Влада не зацікавлена в болоті. На сьогоднішній день болото неможливе. Влада не зацікавлена в силових вирішеннях, вона зацікавлена в конституційному протистоянні. В рамках Конституції. Хочете мітингувати? В рамках Конституції. Ми даємо вам таке право. Я думаю, це є мудре рішення, і опозиція його нормально сприймає, і кожен буде грати в свою гру. Це політика, це є гра. Ну от дали ж крісло, да, Кошулинському. Ну а що тепер? Будуть кожен раз Свободі нагадувати, що вам дали крісло віце-спікера? Ні, Свободі не будуть це нагадувати. Однозначно, Свобода буде все одно агресивно себе поводити, тому що цього крісла мало. І однозначно інші опозиційні фракції будуть теж вимагати якихось ресурсів. Інша справа, що відбувся діалог. Ніхто не повів себе як безпрєдєльщик. Одні сказали «Окей, Азарова вибирайте», і інші сказали «Окей, ось вам посада». Тобто проторували дорожку до діалогу. Це найголовніше в політиці. Коли немає протистояння на рівні Ізраїлю і Палестини, ні і ні, все, ні за що, ніколи. А коли ми маємо свою позицію, ми маємо свою позицію, але теоретично може бути доріжка, по якій ми підемо всі разом. Оця теоретична доріжка, вона вчора була чітко окреслена, і вона означає, що Україна знаходиться на дуже хорошому шляху політичного діалогу. Чи він призведе до протистояння в парламенті, такого річного, дворічного, ніякі закони не будуть прийматися, чи він призведе до того, що почнуться якісь реформи, ми не знаємо. Але однозначно не буде крові, однозначно не буде... революції не буде однозначно. Але так кожного разу можна цього
консенсусу приходити, і насправді ніхто не буде опозицією. Але ні, ну як опозиція є. Якщо опозиція, так кожен раз погоджуватися з владою. Ні, опозиція ж не погоджується з владою. Опозиція має однозначно свої якісь ідеологічні речі, мовні речі, які вони будуть намагатися не пропустити ні за що. Але коли ми говоримо про посади, маємо розуміти, що це не ідеологія, це ресурс. І тут можна домовлятися. Якщо можливість для домовленості є, значить можна вести діалог і далі. Це відбувається у Франції, це відбувається в Італії, це нормально. Я думаю, що тут треба поставити три крапки, тому що вівторок продовження буде. Я вам дякую, що прийшли. Я вам дякую. Нагадаю, гостем студії був політолог Артем Біденко. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.